Хмельничанин Сергій Радченко дізнався про свою хворобу трохи більше року тому. Спершу не надто зважив на діагноз. Я, як многие люди, которые даже узнают о своем статусе, считают, что все нормально, можно себе дальше жить. Когда мне стало уже конкретно плохо, я обратился в инфекционную больницу и узнал, что у меня было уже прецирозное состояние печени, и стал лечиться. А після стаціонарного лікування і сам, як громадський активіст, почав сприяти тому, аби люди дізнавалися про недугу вчасно. Пройти тест на гепатит С можна всього за 5 хвилин. А через 10 хвилин хвилювання та очікування ви отримаєте результат. Чи є у вас хвороба, чи ні? Зробити експрес-тест нині можна було кожному бажаючому в центрі Хмельницького, доєднавшись до локальної акції зі всесвітньої боротьби з гепатитом С. Хвороби, яка за оцінками активістів Асоціації громадського здоров'я «Вікторія», вражає масштабами розповсюдження. Зараз можна сказати так, що пандемія розпространення гепатита С. Вот, он проходит этот вірус безсимптомно, і поэтому дуже важливо, щоб люди, протестувавшись, узнали о своєму статусі, или больні вони, или нет. Кожен, хто зголосився на експрес-тестування «Просто неба», відмовився від інтерв'ю, мотивуючи делікатністю теми. Організатори ж нинішньої акції інформують, щороку так виявляють щонайменше 3 хворих. У нас на сьогоднішній момент, на даний момент, протестували за 2 часа 35 чоловік. Із них вже виявлено, що мають 2 чоловіка позитивний результат, тобто вони мають вірус гепатита С. Діагностувати хворобу нині можна в обласній лікарні та в Хмельницькій міській інфекційній. Кирило Фільчаков, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.